складається така синоптична ситуація, що переважаючий напрям повітряних мас південного сходу. Із середньої Азії разом з цими повітряними масами в висотних шарах в атмосфері переміщуються дрібні частинки пилу, піску. Тобто це в тропосфері, це на висоті десь 10-12 кілометрів. Сьогодні, завтра може спостерігатися таке невелика імла, помутніння неба, як ми кажемо. Тобто ці часточки забарвлять небо в такий неприродний жовтуватий колір. В приземному шарі їх немає. Але завтра, в другій половині дня, ближче до кінця дня і в ніч на 30 травня очікуються опади, оскільки ми знаходимося там в зоні малогрієнтних полів пониженого тиску, і будуть проходити опади. От опади можуть бути забарвлені в такий жовтуватий колір, але, знову ж таки, ніякої небезпеки в цьому немає. Це просто мілкі, дрібні часточки пилу і піску. Тим більше, що дощем воно промиється, тобто піску там стане менше, і десь 30-го вже до кінця дня там вся ситуація вже покращиться.